Вітаю вас коло гори Гімба. Вона 1,5 кілометри висотою. Тут така є підйомник. Можна до її наполовину до тієї гори піднятися, а то я хочу з Мариною разом з донею піднятися на ту горку. То той підйомник не вельми такий сучасний, як то є такий крутий, як там в Буковелі, але нормальний. Тут така мусова минут з 25, напевно, до півгодини буде до тому підйомнику підніматися до самої верха. Ну і ми зараз купили тут така білета. Десь він коштує в районі так приблизно чуть більше 5 баксів мусить на чоловіка. Така була ціна, щоб піднятися туди. А там далі вже підйомника нема, і на гору Гімба можна піднятися пішком. Або там є їздять різного роду машинки, джипи всякі. Там можете, як сил нема піднятися, то можна на тому джипу заказати. Ну, воно мусить ще раза два дорожче буде стоїти, чим на тому підйомника. Тобто туди-сюди на підйомник треба затратити коло години мусить спуститися. Ну і там ще мусить піднятися минут за 40, я, наприклад, піднявся. Так годину теж, як зійти спокійненько, так, а як я вже йшов так шустренько, то мені вся той підйом, то нас зайняв коло 3 годин всіх, щоб я на саму верху туру, там ще побув, мусить, минут 20 посередини поздимав. Коротше, дивіться, погода сьогодні більш-менш нормальна така, но зимно. Тут така в горах зараз 17 градусів, така тепла. Тут, де ми сідали, 17-16 градусів, сонечко світить, ну так прохладненько доволі. О, красиво, конечно. Глянеш такого гори, тут така на самій горі там високо, то скрізь лиса. А тут така та смерека чи або йолка, як там, єловина така велика, рівненька. То з чого, що зараз в Карпатах будують всі ті готелі, дома, і ну, все, то що стройматеріал. І все, я далі вже з того підйомника тут такий пройшов, я зйомки не робив, доволі сильний вітер, і все, чим вище підіймаюся, тим все холодніше, прохладніше, сильно шумить. Я вже стараюсь тихше зробити мікрофона так, щоб хоч трохи мене було чути, буду коментувати. Види такі шикарні, дивіться, як хороше. Тут така зверху, я почти на саму горку вже піднявся на тої Гімбу, ще раз нагадую, вона 1,5 кілометри. Вона саме така доступна. І тут така доїхати можна. Дивіться, скільки тут черниці те є. У нас черні какає, черниці. Всі ті склони тих гор, оте є черницями всі засажені, засіяні. І люди поробили такі тропоньки, дорожки такі, що можна підійматися. А тут вже зліва, о, бачите, всякі вазики їздять, всякі другі є. То вони возять туристів вниз вверх. Я думаю, як вони підіймаються на такі круті склони. Тут каміння, звісно, ненадовго їх мусить хватає. І все, як не маєш сили, можеш по тих склонах, по тих піднятися. Канатна дорога, от покажуть канатна, підйомник там десь низове. Бачите, які красиві види. Та горка отам далі. Воно трошки вище, на 50 метрів десь, на 100 метрів вище, чим та, куди я підіймаюся. Вона там має друге названня якесь. А я тут така вже люди, туристи, які тропи потоптували тут така. І всі ті гори. Всіх привітаю. Я знову я в Карпатах. Ну, послухайте знову мій трошки коментар. Знову в Карпатах їду на синій вір. І тут стали доконатні дороги, я не знаю, якийсь там хребет. Робив анонса. Так, як він називається. Я сюди пішком підіймаюся спеціально, не на машини, а для того, щоб спитати себе, як я можу сидіти напрямую підніматися на тих гори чи ні. Говорив сразу. Я ще можу. Зараз. Ну я вже так. А то така тика, що ти дельтапланіріст. Обрадувався, що 60 літ, що такі гори. Вже я йду. Після такої болезні переношу. Півгодини наверх. Трошки по канатній дорозі проїхався, далі. Іду на саме наверх пішком. Туда. Но. Сіко? 1490
1491. Горка Гимба называется. Там еще выше. Там еще там бы. Есть это такая столбик, и там все написано на ней. Туда... Все там написано, да? Добрый, дякую. Бачите, тоже человек за 60, вот 70 лет. И тоже, бачите, спускается. Может, туда заехал назад, пешком иде. Я сюда, я завлю маленького носа. Потом включусь в Синевира. Все буду в Буковеле, буду в Закарпатье. Снова, как то говорят, мне стрелило в голову. Ничего не сделаешь. Так оно и есть. Настояли мої, і ми знову в тому самому составі поїхали. Знову Кавгори. Мене питаються, з ким я їхав? Ми втрох їхали. Яка красота. Жінки та, з дочкою. Тут колись гори, теж вважається альпійські луга. Тут лісу нема, тут холодно доволі. Зараз тут на верхове мені приблизно градусів 10 тепла, може менше навіть. Тому що якщо постоїш, то так продирає, пробирає. Короче, почти півтора кілометра горка. Зараз я встала трошки. Покажуся. Я піднявся на горку. Мені знову захотілося Карпати. Я вже в Карпати. Сьогодні в Карпати піднявся. Зараз пішком тут на висоту півтора кілометра. Їдемо на Синевир, а далі на Ярахів, Яремчак, через Хус туди, на Бокове. Там будемо ночувати, така нас. Різко рішили і поїхали знову. А ти кошори та парапланіристи. Але шкода вже всі посідали, я хотів їх обов'язково забачити, бо я знаю, тут самі міста, де літають сюди парапланіристи. О, там було знизу мій підйом, я показував, він у мене не зберігся. Так що, вже як я заліз на горку сюди і попробував, чи сам я зможу піднятися на таку висоту. Бачите, мої 60 літ. Я спокійно можу піднятися. Ну, я вже такий довольний, що мені 60 літ, що я можу піднятися на саму гору наверх. Такий вражений свій час. Іменно так захотів. Так, о, висота яка зараз. Горка Гімба. Гімба. Гімба, 1491 метр. Великий верх, темнатик. Ще великий верх, зразу близько тут. Ще на 100 метрів пущі вищий, чим там. Може 5, може 10. Ну, вітрюган дує, так що пардон, як то кажуть. Карпати, пожалуйста, на самій верхоти. Зроблю ролики, дивіться, буду сьогодні включати Синевир. Тут такий сильний вітер, але я постараюсь, щоб вам щось видно було. Стає буде всі Карпати видно, але там є гори вищі трохи. Тут півтора кілометра. Гора тут півтора кілометра, а з тієї сторони ще більша якась горка. А на рівні дивитися, то ще гори вищі. Ну тут така, до півгори я спускався на, подіймався на підйомники. Але все одно, ще мені прийшлося, скільки кілометрів мусив подійматися. Пішком, і на то і мені потребувалося. Ну, полугодини десь. От такий мене краткий анонс. Сильно шумить, тому що сильний вітер. Я тут нічого зараз не зможу толком показати. От такі шикарні види тут. З горки, з гори тієї Гімба. Тут така можна по тих горах з одної на другу їхати. Вони тут самі макушки такі плоско горні. Тобто на джипу ви маєш з одної гори на другу переїжджати. Тут скрізь пороблені дороги. Я і дивлюся везде. Скрізь можна по дорогах проїхатися. Так цікаво дивитися. Мені стоїло, кажу, ну я зато витримав, кажу. Я витримав сам собі, доказав, що я... І вона тягнеться, та гора, таким щитом лисим. Ой, далеко-далеко, маєш за десятки кілометрів їхати. Тільки по тих щитах, по тих горах такий хребет, вроді, тягнеться. Два з половиною, почти в три рази вищий піднімався. Все-таки краткий анонс. Так, звісно, цікаво. Всіх вітаю з Карпат. Буду тут три дні. Покажу вам кое-что. Я знаю таких людей, мнігов, які тут так їздять. Так, приїжджають спеціально сюди. Починаю спускатися потрошки сюди. Карпати. По тому маршруту. Буду тут така. Ягоди росту, черніка. Приїжджають спеціально джипами своїми. І по тих горах їздять по верхах. Тож то чудо, якої. Наравиться людям тої. Їм то й нравиться, то здорово, я так само.
з двостями проїхався, аби хто така завіз або машину, або їхати, шукати своє, десь такої, знаєте, джипа мати. Звісно, як люди мають джипа, то можна по тих горах. Я вже спускатися починаю, бо тут не вельми довго постоїш. Земноття, їй-богу, вітер ураган такий дує, дує, і постоїш 5-10 минут, вже все, продирає тебе. Мусить, градусів 5 було тепла наверхове. Може, 7 до 10, більше не було. Я навіть там не то, що в майці був, ще в такому, в кофті був, і замерз просто, була спина мокра. Обсох моментом, навіть після того. І поки спустився, то був сухий, і от спускаюся. Я кажу, по тих горках, по тому щитові, можна їздити, я дивлюся, з одного на другий, з одного на другий, переїжджати, переїжджати. Десятки кілометрів можеш їхати. З тієї Гімбі можеш на захід їхати так само, там щит такий тягнеться. І на схід, на юго-восток теж можеш їхати. Бачите, люди ще подіймаються, до гори я їх обігнав, а вони ще тільки туди йдуть. Тому що я такий з викладки конкретний. Після того в мене, правда, ноги боліли конкретно. Мусить, пару днів ще мене так доходило. Я вроді такий крепенький во всіх, тих ноги давав. Я таку нагрузку влепив. Серце хоч би що витримає, але ноги то почувствували. То добре, що лишніх кілограмів нема. Бачите, як джипи подіймаються, то так. То може теж не вельми добре, тому що як пійдуть дощі сильні, то вони розмивають ті гори. Тут такі є розмиті, цілі яри такі порозмивало. Всі сильні зливи йдуть дощі, то вона марнує, гори розмиваються. А поки ще ніхто не запрещає їм тут їздити, то вони їздять. Може, я знаю, що в Альпах то там такого не можна. Що в Альпах не можна так їздити. О, бачите, що я бодрячком тримаюся, хоч би що. В Альпах тако по горах, як тут, така ніде не можна. Я знаю, щоб не портити екологію, щоб не портити, не робити тієї кулеї ніде. І там по горах тако не вельми де і поїдеш. Якщо є дороги, тако асфальтові такі, то по таких можна їздити. А так красота, звісно, дивіться, як красиво. Красиво і скалісті гори, не по скалістих горах так не поповзаєш, не полазиш. А то така. Їхав чоловік, став своїм джипом, приїхав, поставив машину і пішов фотографувати це, здіймати. А дивіться, як далеко, десь там далеко, далеко тої долини. Кається, як з самоліта летиш, такий він. Хтось іде навіть буками там. І є зараз черниці, ягоди є. Де не де вони, звісно, тут мало, але так густо заросше все. Вони, мусить, тут добре не дозрівають. Тут яка в тому місці, аж то не йолка не росте, нічого, мусить, тут високовато для її. А там внизовий вже нижчий, то вже пішла йолка та смерека, ліса, лісна така полоса, ліс скрізь. А на самій верхотурі то така, вони всі лисі гори. І так в Карпатах мені годає. Тобто більше, ніж 1000 метрів. Там 1200-1300 до 1,5 кілометри. Вже як 1,5 кілометра, то там вже лісу нема на висоті. Прохладно, мабуть, зимою. Все, снігом замітено. Звісно, то вважається, гірсько написано, лижний курорт Пилипець. Ну, лідочки з палками йдуть. Там Марина сталася, я зарека спущусь, вона, звісно, каже, я не витримаю такого темпу, але все одно скріблася в ту гору, скріблася і скріблася. Десь там не завжди зарека йде, я і спущусь. Тобто мені на підйом понадобилось десь 40 минут, коло години. От тільки от того підйомника до самої макушки, щоб зайти, десь так. О. Ну, якщо люди йдуть потихеньку, помаленьку, то може півтори прийдеться години йти сунутися. Ну і на Говерло десь теж так само, якщо там ліс закінчиться, там ще може які години півтори треба подійматися. Ну, Говерло трошки вище, ще на 500 метрів вище, ніж та гора. Там так само є така лісна зона, де йдеш в ліс, ліс, густий ліс. Я там показую, так що приглашаю, подивіться мого ролика. А далі теж така сама лиса, як і тут. Ну, я на Говерло не подій. Марина махає. Пол дороги піднялась, так оно молодець піднялось.
Я кажу, на говерло не піднявся, тому що я йшов вдвох з Женєю. Якщо був би сам, то, звісно, що мені там той говерло піднятися? Вона невеличка теж. Бо я в Кавказі, на Кавказі ходив в гору, в Альпах так само, то там гори, звісно, вищі, значительно вищі. І вони тяжчі, там тяжело підійматися. Нерізкі такі, по хребтам, скалісті, там навіть трави не було, там, де я підіймався. Недалеко від Казбеку, там, де називається воєнна грузинська дорога йде, і Крестовий перевал. О, якраз на Крестовому перевалі хто був, то на Крестовому перевалі якраз я і подимався. Крестовий перевал має десь 2,5 кілометри, мусить трошки більше, бо 2,600, 2,700, і далі ще мені треба було подиматися. Почти 2 кілометри, 1,5 кілометри на ту висоту, на ту гору. Ще такого? Обіг! Ну і до Марини прийшовся. Куди вона висока зайшла? До міста добіжав, так. Я ж не здох. А я на самій макушці був, представляєш, кой? На самій макушці, а ти не видержала, ні? Тому що я тут два перепрыгнула. Пока піднялась, так? Тебе ще осталось було метрів 200 піднятися. Ще 15 минут, я вже за 15 минут спустився. О, там где-то далеко внизу Женя сидит. Ну, красиво, да? 1591 метр. Я тебе говорю, что это неверное есть. Не-не, это гемба. Называется гемба. Не гемба, а гимба. Гимба. Наверное, еще 500 метров, на 500 метров выше, наверное. Наверное, вот. Гемба возле словацкой границы там. Ешь? Больше. Горка Гемба, а тут метров, горка Гимба. Ну, за 150 метров. Мы тут бачимо, вон ті горки, приблизно за 60-70 кілометрів. От та горка, вон, видиш там, та кілометрів 60-50. Ні, це ближче, от там на горизонті. Отсюда все видно. Дельтапланеристи, жалко, що це саме. Парапланеристи, да. Один там сидит под парапланами лежит. Сдох, наверное, уже там. Кокеды видны. Отдыхает. Накрылся ими. Ветриган тут конкретный. Я мокрый, как цуцик, пока забрался, наверное. Ну, представляешь, 60 лет я же бегаю по горам. Так уже расхвалился, что... Километра сейчас поднялся. Сам себе радуюсь, что ну, конечно, поднялся. Ноги будут гудеть. О, типа пацаны, есть такое. Шли за мной, же вместе вышли. Я уже на полдороги спустился, они что-то сюда поднимаются. Да, разом выходили там молодые эти, они такого где поднимаются. Аж все холодно, Марина в таком пальто, в кофте идет закутанная вся, потому что холодно, на самом деле тут холодно в горах. Внизу спустится тепло, а тут холодина. Кажется, разница в километр там какой-то. А уже чувствуется температура, разница. Кусочек для тебя. Помахай. Сделай. Холодно, правда, тут бывает как топорина конкретно. Не, не минус 2, но градусов около... Да, градусов около 10. 5, может, 10 градусов. На самой макушке там такой ветрован. Как размывает эти... Как размывает и дороги. Вот такие каньоны робит. Вода. Поток все больше и больше дожди. Може коли-небудь і добре розмити. Так, я вітаю. Ти гори та осадочна порода, то нема сплошного моноліта камінного такого. Все куски, куски. Тобто вони добре доволі розмиваються. Как у тебя в 33 года может что-то болеть? Ну вот, голова на них, голова ноги. Я не остановлюсь, что мама. Вот и представься, как они тут ездят, так кому клона. Да, тут спускаться, я-то бегом побежу. Если бегом, ты можешь полететь бумером. Это же резкий спуск сильный. Ну сколько тут спуск, градусов?
барабане. Так, Женя все звонит телефоном. Где мы там? Нету, нету уже 2 часа с копейками. Нас все нет. Отвечается он, давлю или... Я там внизу далеко. Связь тут отличная в горах. Вот что мне нравится. За десятки Конечно. Километров. Прямая Алло. Видимость. И слышно хорошо. Ближайшая вышка, черт тебя знает где даже. На горах их нету. Там где-то вдали недалеко. А чё ты хорошо. Ну, я понятно. Тут 1.5 километра всего лишь горочка. Ну, мне Карпаты нравятся, конечно. Нравятся. Потому я чую от людей, что люди радуются, что в Карпатах. Другие пишут. А чё я впаду? Я впаду, ты меня ще не забьёшь. В горах я себя чувствую як дома. Люблю горы. Ты шо? Я обожаю горы. Я тут себя супер. Я все мне горы. Я б чорта з два сюда бы поехал. Зачем? От ради гор, щоб подняться. Тоді на Гаверлу не вдалося подняться, Женя. Не это самое. Не выдержала подъема. Она и тут не поднялась, бо у нее там серце впало бы. Все. Но. А я на Гаверлу туда. Я тогда что-то наговорил. То же самое мне там оставалось, что мы с площадки последней, где лес закончился. То же самое, что и тут надо было. И все, мы то же самое. Ну так она там лежала, вмирала на лавке. Говорит, иди сам. Не, еще тогда вечер был. Я пока поднялся бы, спустился, была уже темная ночь. Мы тогда вечером спускались. Вон там уже наша дорога. Надо будет когда-нибудь еще съездить. Все-таки подняться на Говерлу. О, видишь, я только ушел, пара планеристы поднялись. Ну что ты скажешь? О. Не, я хотел там, ну ладно. Какая летает? Ну, с тех часов я далеко помню. Не бачу, не летаю, только там на месте. Там хороший надув, такий боковий, вітер обдуває гори, тому тягуни такі сильні, вітра для планеристів. Ноги будуть боліти трохи. Та пропала планеристів там для всіх. Дельта планеристів, тут самі-самі міста хороші, так як і в Альпах є такі міста. Класно було б. Ну і що, дирку б з'явила би. Зато на пам'ять осталась би дирка. Так, дирка на жаль. Так, да, в Карпат. Я б зря, зря. Хороший такой би. На дві, не то що одну, а дві, на дві половини конкретно. І не треба, як в джинси зараз з коленями порваними ходять, Нет. так само і тобі. Я проти. Вже ерунда, метро. Я то разные горы бачив. Разные. Ну, правда, Памира не бачив. Гімалаї бачив только сверху. Лазив Урал, Кавказ, Карпати, Татри. Ну я, конечно, вы Альпи, Хібіни, кстати, тож. То у меня уже ноги будут гудеть. Апеніни. А я вже на Апеннинском полуострове. В Італії по горам там тоже лазив. Между Римом. Тут холодина, що ти хочеш. Горки, гора високо. Там внизу на сьогодні було... І Барі там, 18, трошки вище, Аскалепічена, там такі гори є теж по до 2 кілометрів. Там більш скалісті. Альпи теж скалісті. Що-то так. Кавказ ще більше скалісті. Ягоди збирають, це черніка. Черніку збирає. Тут вона кругом. Тут все обсажено чернікою. Я понял, понял. Але все склони, все в черніки. Тут, наверное, лес раньше був. Ні, тут не було. Тут холодно для лісов. Ну. А черніки норм? Кстати, вкусна черніка. Ну, може, тут ёлка бросла. Ну, що-то я не знаю, що тут ёлки. То не то, що слово вирізали. Тут не було ёлки раніше ніколи. Я пам'ятаю, даже з цих часов пацаном ще був, що сюди дельтапланеристи сюди приїжджали. І тут от так, як вони зараз носяться. Видиш, там на горки. От тільки що був, жалко, на горки. Только що вил і на тебе. Жалко, що я туди не бачив. Їхня. Ну, пошли. Ну, треба було подождати, може, з півчаса якраз, поки спускаюся. Ні, знову піднялись, то поснімав би, пофотографував, так? Оба-на.
А так вот промазал, ну ничего страшного, спускаемся сейчас. Все, мы. Поехали. А зараз мы до низа все идем уже. Ну еще километр полтора, наверное, до низа спускаться. Может больше, сколько там той подъемник тянется. Да, длинный подъемник, может два даже километра. Той подъемник тянется, но... Еще это... один анонс. Виды хорошие. С Карпат, зараз на канатной дороге. На горку Гемба поднимаемся. Не Гемба, а Гемба, то я уже сам себе пере... Мы с Мариной только ты... Но я уже той анонс не выпускал. Еще туда на гору, то и высоко надо было 500 метров подниматься. Хотел выпустить той анонс. Вот так, супер. Розкину. Но я его не показал. Так что довольный, бачите, всегда. Ну и... Едем еще зараз. Радости от того, что в гору поднялся, конечно, велике. Аж розпирає. С удовольствием. Так что приезжайте, кто не был. Да, приезжайте, приезжайте. И музыка вам тут є. Ой, як грає. Карпати великі, довольно. Є що подивитися, обов'язково приїжджайте, конечно. Такі красивіші види. Зараз вже зона ліса. Ну тут вони гори. Скрізь такі трошки лисувати, його там низово даже лисувати, мало тут ліса. То не то, що його вирізали, ні, його так і не було. І коли-то я пам'ятаю, теж приїжджав в ті міста. Він так, як було літ 30-40 назад, так воно почти і сталося. Може трошки менш лісу. Мені кажеться, ні, так само все було. Тут стара канатна дорога стоїть, вона. Это уже новую сделали. Ну, тут минут, наверное, фуникулеры, конечно, треба скрізь, чтобы были почаще такие. Разница там уже курорты. Чтобы люди приезжали. Ай, ну, кто ленивый, то... Собаки в Карпатах. Дома сидит. Пока спустился, уже ноги все гудяют. Кто такие по отрывни едут, находят возможность. Я тренированный хлопец. У меня должно все получаться супер. Знаешь, такие, какие плоскогорья. Тут низовые, больших гор нема. Дивися спереди. Красиво. Ну, они такие, пологие скрізь. Там хлопцы молодые, говорю, два раза старшие были больше, чем я. А я хоть бы что. Вытримаю эти дороги. Какие уж обалденные виды. Мне кажется, скрізь горы такие. Обалденные виды. Однаковые более-менее в Карпатах по красоте. Марина, сделай ручкой. Интересно бы послушать, кто меня тут чує, где самые красивые места в Карпатах. Остановилось канатное, время от времени становит. Женя не захотела бы, каже, голова кружится. Я бы не сказал, что тут такая самая красивая. Все равно, но есть места вообще обалденно красивые. Такие есть места, бывало едешь. Лепота то лепота. В том месте более таке плоскогорье. Набрали высоту, они тримаются десь в районе километра. Може меньше трохи. Там полкилометра над уровнем моря. Може, метров 700, десь так. Ще будемо через перевали переїжджати, там Синівірський такий перевал невеличкий. Ну, я б не сказав, там перевал, ну, трохи є крутитися. Я все вам покажу, поздиймаєте. Поздиймаєтеся. Да, удовольствие, конечно, велике таке. Їдеш собі отак на всі макушки. Не треба було б ноги бити вельми. А поднятися, довольний, поднятися де-небудь на саму макушку і знову з'їздити. Я думаю, прийде такі часи, тих фунікульорів понароблять повно. Тут аж тракторями пороздирали, дивлюсь, землю для того, щоб машини могли їхати і ті велосипедісти скрізь. Бо в нього їдуть на горних рварях. Подіймається на гори, потім на тих рварях спускається донизу. Летять вони теж бувало кобарем, наколінниками всі, як в броні їздять. Що падають і падають, як ти ровери витримують, чорт тебе знає. Але ж витримують. І теж вони гоняться, як дурнувати. Я бачив, то, як на тих роверях спускаються. Дрі, твоя мать. Це ж такі є спуски, треба ж як же шкло, щоб втриматися. Я пару раз... На своєму горному ровері вдома пускався. Такі спуски довольно, то скільки разів через гору летів. А тут в горах то, о, о, нічого не навчиться. Треба бути спортсменом, звісно. Добре не їздиш на того ровери, то можеш і кости поламати всі.
Тут різне вже дерево є. Бук є, аж там містами попадається, чи то в'язина деяка. Таке вже широколиственне ліста. Фунікулярик, так? З листком. Мусить буковина деяка, тому що дивися, некоторе дерево таке, що в нас даже не росте. Похоже на грабину. Кажуть, що то бук, може то не бук, хто його відає. Ну, ёлка тут в леса, в Карпатах, ну, просто шикарная. Ох, ёлка хороша. Ровненька такая. Чому б тут таке не будуватися, не строїти ті готелі з дерева? Звісно, тільки треба з дерева, тому що дерево повно, саме такі доступні матеріали, екологічно чистий. То не то, що там з тих блоків деяких пустаків, там ще до чого зробиш, а то дерево є дерево, все. Трампліном наробили роверістам. Бачите, як довго спускатися. Ну, я почти всю дорогу запис роблю самого спуска, той канатний. Представте, як далеко вона йде. Мусить більше, ніж 2 кілометри. Тому що скорость підйомника десь кілометрів 8 в час йде. Десь таке, коло 10 кілометрів в час десь. Ну, 8 то точно буде підйомник сунеться вверх-вниз. Доволі швидко. Всі пішком, то треба в біжки почти, щоб було перти. Вітрюган то дує добренький такий. Ну, сьогодні я кажу, що погода змарнувалась, доволі так прохладно було. Будній день, і люди значительно менші. Десь вони, а ще зараз кообід, люди як-не-як десь ховаються по тих готельчиках. Тут не Мніго, не вельми, то така курортна та зона розвита ще в тому Пилипцьові. Тут ще є і коло тієї гори Гімби, друге таке місце. Тут така... Я дивлюся, які, кстати, там ресторанчики, тут що-то садиба, Ушкірти, Гранд-отель, навіть Пилипець, Шепіт, Карпат, Гостинний двор, Волиняночка, Казка Карпат, Плай, Грунок. Кстати, тут водоспад є Шипот, Шипот. Так, зліва, якщо ми сюди спускаємося, так, то зліва у нас він там за лісом. Є. Там і фестиваль написано, Шипіт. Шипіт роблять. Ще тут готелі такі, домик в горах, дом художника Шипіт. У Міші та Оксани, лісова поляна, у Каси, що тут написано, на горбі. Два брати, у Юлі, гостинний двір, Волиняночка, казав вже той. А туди далі, в сторону Подобовець. Можна було, як і їхав з дороги, зразу на прочки приїхати з Подобовця. Минує Пилипець тако. Там пару кілометрів було, може, три яких. Але мені кажуть, що там така дорога неважна, неважна, розбита. Так що, каже, їдьте сюди, там більш-менш. Ну, я їхав, я вже показав, що і там така сама. Я дивлюся, які тут садиби є. Садиба, два брати, садиба Весна, садиба Даша, смачна хата у Марії, бачите, яке названня? Подобовець. На горбочку, у Віри, справжня казка, Подобовець 2000, Дерса у зала, Карпати, Капутешт, такий навіть. Там так само є гірськолижний курорт Подобовець, там трошки менший, так що тут таке є, і Подобовець, і Пилипець. А чи там є підйомник, то я не відаю. Може, там і є підйомник? Або тут один підйомник? Ну, то було б знати, тому що я дивлюся на той, на карту, то я не бачу, що там є підйомник на тій стороні. Стороні Подобовця. Тільки тут така на Пилипцьове, де ми їдемо. Або... Ну, тут скрізь. Одне садиби кругом. Колиби так само. Готельчики. Все-все є тут таке. Леонід і Марія, карпатські полонини, гостинна хата, Зарічна, Гадзівська хижа, Штири сезони,
кишенька, бач, яка свята бринза, черри, каже, лісова пісня, названня такі цікаві, любава, на трави, трембіта, карпатські зори, Вікторія, козацька хата, такий, дивлюся, затишок, арат та ульови, оберіг, цікаво. Коротше, тут, де би ви не їхали, то в тому місці, от дивляться, вона якраз вся, там червоними кришами в основному, то все ті готельчики, садиби, то є, хто хоче сюди приїжджає, особливо зимою покататися, мусить піднятися на лижах, тут знайдете місце, де встатися, бо скрізь то є все діло доволі хорошо розвито. І вже приїжджаємо, я кое-де зрізав, кое-де укорачував, тому що все і все, і спуски я подряд не показував, доволі довго, то тільки спуск займає мусить більш, ніж той всій ролик разом важить, як то кажуть, по довжині. Женя стоїть в червоних шароварах, чекає нас. Вже, каже, надоїло їй було туди чекати, сидіти, ждати, де ми є. Як пішли, 3 години треба було чекати. Пощеш, ну, що зробиш? Так воно є. Захотіли в гори. Гори, то тобі не на п'ятиэтажку піднятися туди-сюди, а треба кусок добрий було бігати. Ну добре, хоч і так є, ті підйомники. Якщо б їх не було, то було б доволі тяжко підійматися на таку горку. Там зайняло б, мусить, ще нам його більш дороги. Ну і все, ми вже спустилися. Зараз ще тут перекусимо, пообідаємо, бо вже час такий. І отсюди далі їдемо до Сінєвіру. Надіюся, що той ролик вам показав, що собою представляє така підйом на річку, кажу, на річку, на гірку тою Гімба. Так що будете їхати сюди, у нижніх ворот в сторону Сінєвіра, можете заїхали в Пилипцьове, а було в другому тому місці, заїхати сюди на підйомничок, піднятися на гірку Гімба, тому що тут така ближайша така гора, яку можна, достойна гора, то я навіть і не відаю в тому місці, куди можна було би піднятися, подивитися зверху де-небудь, хороше тако. Далі тільки є Говерло, але я знаю, що на Говерло підйомника ніякого нема. Там мусово йти купа кілометрів, 4-5 годин можна затратити тільки для того, щоб залізти на гору, бо там такого нема ніде. А то така скоротити. Добренько, дякую, що дивилися ще раз. Всім доброго здоров'я, приїжджайте сюди до гори Гімба і в Карпати заглядайте.